Зупинки громадського транспорту прибрані й очищені. Про це повідомив начальник управління транспорту і зв'язку Андрій Гіглюк на нараді очільника Івано-Франківської громади. На балансі управління нині понад сотня зупинок. Підмітається, вивозиться сміття. На всіх зупинках, там, де є заїзні кишені, також відбувається чищення від снігу. Відповідно, кожного дня з 6 години ранку працівники виходять до роботи і відповідно проводять ці роботи. Очищені й зупинки, які на балансі в комунального управління благоустрій. Їх майже 90. Директор управління Михайло Яцьків переконує, комунальники прибирають щодня. Працівники працюють, очищають не тільки самі зупинки, а очищають і територію. Зупинки також миються, очищаються від всяких наліпок, дуже багато їх, від графіті. Утім, очільник громади Руслан Марцінків залишився незадоволений якістю прибирання зупинок. Мовляв, у деяких місцях, а особливо у селах, комунальники халявлять. На торгі не прозираються зупинки. Андрій Васильович. 18-та школа. Ну так, 18-та школа. Коли там нормально будуть прибирати зупинки? Що добре? Поїди, подивися, там сміття такого, що півколіна. Не цікаво, це підприємець там прибирає, не підприємець. Ви не можете за ситуацію благоустрою навести порядок, ну то бачите, там нараду ви його зробіть. Не знаю. Змініть мушака, там нараду зробіть, як прибирати зупинку. Також упродовж 2021 року управлінням транспорту і зв'язку було встановлено понад 20 електронних табло. Одне електронне табло ще знаходиться на ремонті, це зупинка Мазепи, автостанція номер 3. Всі табло встановлено сьогодні, світяться, де були проблеми, всі деталі замінені. Табло є встановлені як окремо на стійках, так і вмонтовані в зупинку громадського транспорту. Ще 5 електронних табло планують встановити упродовж 2022 року. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».